Всім доброго ранку. Давно ми з вами не їздили. Бачите, це ж поцепила окуляри, щоб, бо ви кажете, Алла, на вірьовочку. Ну, на вірьовочку поцепила. Тепер цей ремінь мені заважає. Їду зараз в магазин, тому що, чесно кажучи, вже все закінчилося. Все закінчилося. Треба купити та таке. І щось з м'яса. В холодильнику є, але заморожене, розумієте? А вранці встаєш, думаєш, чого ж я не витащила вчора? Та у вас така сама історія, правда? У нас на вулиці не дуже жарко, але і не холодно, тому їдемо. Не тому, що не холодно їдемо, а тому, що... Що ти там пікаєш? В заблуждення вводи. Все, давай, пока. Автоматика. Давай. Хух. О, вже і Саня приїхала. Люда казала, що малий заболів опять. Така погода, що діти хворіють, ну, страшенно. Каже, та мало того, що заболів сам, та ще й мене заразив. Каже, може, то ти його заразила. Та каже, ні. Ну, воно така екологія, воно все таке, що дійсно. Діти хворіють, а що це стільки води на вулиці, що це вони качають сюди? Що це за фігня? Що це ти качаєш? Привіт! Каналізацію? Так а чого ж ти качаєш, блін, туди? Що-що? Ти що, охерел? Так воно ж туди все йде. Ти чуєш? Фу, блін, це триндец. Каналізацію сюди, каже, затопило, всі зайняті, ніхто не хоче їхати. Прямо в цей. І там люди живуть. І воно тече все, там депутат у нас. І воно все в Рівчак туди тече. Просто каналізацію качає. Ну, ні гімна нема, бо там вони не живуть, а вода. Ну, запах такий. Ой, смішні люди. Чесно. Фу, мені аж в машину завоняло. На що я вікно відкривала? Воно мені нужно було. Проїхала мовчки, да і все. Отож я ж кажу, знаєте, так оце місце розположення хороше. Раніше там, ну, то в нас була канава, там же в нас було озеро таке. На коньках ми там в дитинстві каталися. А потім там ото все почали викидати самі люди, викидати сміття, забили у цю сточну яму. І все. І все, і воно там вже нема, не того болота, тільки мусорка. І тут весь час вода стояла отут на середині. Просто жах. Щось нові-нові люди. Раніше так їдеш і всіх знаєш, а зараз ні. Оце їду і думаю, куди ж мені їхати, в який мені магазин їхати. Ну, раніше цигани на конях їздили, а тепер на машинах. Зараз коняку вже побачити у цигана, це нереально, просто нереально. Я ж кажу, що всі на машинах. Цивілізація, правильно? Життя йде вперед, а то всі, що було. Якщо притримуватися, як Оркостан притримується і живе тільки в них одне зараз, тільки що вони нам розповідають, що це Велика Вітчизняна війна і діди. Помнів діда, помнім побіду і можемо повторити. Йоханий бабай. Ой, сьогодні у нас уже скільки? Три сирени було, три. І ви знаєте, якось уже так раніше, та мать його дригом, то зараз лячно, коли там в якомусь магазині чи що, тому що ви ж бачите, вони прямо луплять в центр города, тому я в центр їхати не буду, поїду десь на окраїну. Ціни однакові, що там, так що їдемо. Фу, завоняла всю машину. Що не показувала вам нічого, тому що швиденько в магазині прибігла, скупила, що необхідно, і додому, нема чого лазити. Тривога тільки закінчилася, знову не починається, дивіться, який куч гарний. Ти все забрала там? Я забрала. Корішок якийсь у тоді там, як каструйка, не брати? Не знаю, гляну зараз. Хорошо, молодець, легко закрила.
Легко. Сьогодні Санька прийде, хай машину помиє. Така грязна машина. Так, хліб не взяла, бачу. То лейка, то брати не треба. Що тут? Нічого, це що? Викорив, пачку сюди кинув, Санька. Бач, молодець який. І ще купила блок цигарок. Там дешевше вест. 73 гривні. Ну, дешевше, тому що Дімка так, мам, нема сигарет. Саня то з роботи їде купи. А знаєш, теж, ну що, у дитини нема грошей, то що робить? А в Сані все время просить, що теж не будеш. Так я то купила, то і Саня приходить. А сигареток нема в тебе ніде захованих. Кажу, що б ви робили, якби не я? Так я кажу, купила сьогодні собі, ну так я за сигарети віддала почти 800 гривень блок. А купила собі ножик, крутила, думаю, чи купи, чи не купи. Я таке дурне. Для себе мені, ну, завжди шкода, завжди. Красоту вам покажу. Дивіться, яка краса. Відійшли, я навіть не бризкала, то все-таки я попалила отією фігньою. Ну, можливо, десь є і ці. Саня вже ниє, що мої колоколи пахнуть дуже. Ну, кажу, нічого. А ви знаєте, що я ж в тому році купувала такі колоколи, тільки темні. Ось вони, мені здається. Один кущик. І оцей купувала. Ну, він щось такий слабенький. А ці гарні. Оця дуже така гарна. Дивіться, скільки вона вже дітей напускала. Ви бачите? Це та, що в мене була. А ці ж повідкривалися. Як же вони ввечері пахнуть, ці говорунчики, малорунчики красиві. Ну, я вам скажу, що і ці. Оце я попересаджувала сюди. Дуже гарно. Зараз розкладу покупки і скупаюся в басейні, бо прямо густенько. Це я пересадила вітіля, бачите, там лисина, от вона буде ті трішки розсадити. І пересадила сюди, то гарно дивляться. Який рядочок гарний. Так, квіти всі гарні. У нас так, що одне відходить, друге заходить. Так, яйця 35 гривень. Десяточок коштує. Отут я вже взяла в хату. Дивіться, яка гарна ця лілія. От їй тут підходить. Ну, прямо підходить по-справжньому. Так. Зараз я вам покажу. Ви ж любите, що я купила. Покажу. Так. Оце купила собі. Це викинуть. Ніж отакий. Отакий ніж. Значить, був він 600. Коротше, 600 з копійками. Зараз 300 з копійочкою. Думаю, візьму, нехай так гарно все запечатане, тут це там відкритий був, гарний, китайський. Купила ось такі сланці, думаю, Дімки то є, думаю, то візьму, такі от, дивіться. Ну, можливо, вони маловаті, то будемо, 75 гривень, ну це ж взагалі, це дарма, правда? Задарма такі джинсові, обірвані. Далі, сьогодні гарна ціна на крила, і крила фаланг, то я взяла 2 кілограми, зараз приготую, так, на 100. На 179 гривень. Потім взяла зараз сезон пікніка в Фозі. Отакі ці, як вона, люля-кебаби, хай будуть. Так, далі. Два пакета молока і пакет нам з мамою безлактозне. Вафлі такі, моцарела. Отакі, тут багато, 4 види. Кефір процентний. Купила, дивіться, 75% скидка. Я взяла 6, мабуть, пачок. Ось ось. Це суп харчов, вважається. Я почитала тут состав, там є крохмаль, загущувач, тут нема чому тут псуватися. Тобто можна додавати в зажарку, воно буде затягувати. Оце купила. Так, такий шматочок сиру, сметану таку і таку, олії, літрова бутилка, два пива хлопцям, а собі отакий гараж купила. Гараж купила. Три пачки масла. У мене масла багато. Зараз от я вам покажу. Підіжіть хвилиночку, щоб я масло іду. Це просто не знижка, нічого. Дивіться, скільки он масла у мене. Бачите, воно? Нема вже куди пхати. А я все одно купляю, тому що відкрив холодильничок і взяв. Розумієте? Не потрібно бігти в магазин. Далі кабачки купила. От такі оце ось. Це цукерки. У нас цукерки дуже хлопці полюбляють. Отакі і такі. Так, дарницькі, це пів хліба мамі. Отакі шоколадки 100-грамові дві купила. Яблука захотілося взяла. Помідори 3. Отаку плітоночку взяла, така свіженька, думаю, чайку поп'ємо. Хлібину, батон, сир,
огірки, ось це все. Молодий буряк, бо трошки в окрушку поділа, так хочу борща зварити. Молодий буряк, подивіться по чому, по 30 чим, ну коротше, оце 22 гривні. І купила баночку горошку, той, що я вам казала, що дуже гарний, дивіться, який він є. Оце. Ну він бував по 25, сьогодні 37, то були якісь акції, зараз немає. І купила ось на скидці гладіолуси. Ну навіщо тримати, щоб оце продавати 75%? Оце коштує 10 гривень. Представляєте, скільки воно коштувало? Це отакі півники декоративні, і вони живі. Бачите? Я їх зараз посажу, і вони будуть. Все, оце купила. І 30 яєць, ви бачили. Сигарети сюди не враховуються, оце 2000, я не знаю за що, 1650 заплатила в одному магазині і в іншому 300 з чим-то. Ну що я купила? Ну нічого я не купила, правда? Отак і, ні, чого ж, я ж купила ніж собі, ніж, квіти і тапочки, м'ясо. Так що, такі справи. Зараз швиденько все ховаю і... Яйця нічого, але 35 гривень. Бачите, білі смачніші яйця, але білих не було. У мене там трішки ще є, десятка-полтора. Думаю, та візьму, хай буде. Ви знаєте, як нема чого їсти, хлопці нажарили собі яєчні. І проблем нема. Сьогодні з людей балакаю, Маркусик заболів. Каже, та хотіла з чоловіком поїхати щось купити, жрати. А я кажу, та ви вдвох. Кури є, яйця їстимете. Вона каже, та мені вже так ті яйця надоїли. Кажу, отож і в мене, хлопці, яєчня. Вони б їли, і лягали, їли яєчню, і вставали б, їли яєчню. А Дімка то як наколоти туди, і зелені, і сметани, і господі, чого там тільки немає. Ну, смачно, їсть то на здоров'я. Так що, отакі ділишки у нас. Іду розкладати. А вам гарного дня. Бачите, ось редиску посіяла тут, ось вона зійшла. Чи буде з неї толок, не знаю. І там купила пакет великий, посадила по перцю редиски. Ну, бачите, погані сині були, побило їх трішки. Але видно, де будуть білі, де будуть темні, воно навіть по гудині видно. Мої помідорчики, я навіть не ходила до Вови, не брала, тому що досить ці, що є. Ото один той чамарочний підніметься, не підніметься, то Бог з ним, не ходила брати. У них багато помідорів, кажу, Вов, та хвати мені їх з головою, не хочу вже. Їх кудись треба дівати буде. Так що помідорчики нічого, то я борне побризкала, то так вони наче аж ожили. Ото лися закручує, це ж це холод, жара, дощ, дуже багато вологи, це дуже погано. Ну, а від цієї цибулі ми чекаємо, що це буде цибуля просто в цьому році, як знаєте, рекордна. Вона ріденька, поливаємо, дивіться, яка вона гарна, прямо синя цибуля, це для салату. Ну, ми садили тиканку таку. Так що вам на цьому до побачення, і хто полюбляє, будь ласка, вдихайте, як кажуть, глибше.